квіти та урочистості. У Дніпрі вшанували пам'ять героїв Крут. На захід зібралося чимало людей. Серед присутніх – представники міської та обласної влади, духовенство, ліцеїсти, військовослужбовці та небайдужі містяни. Ми пам'ятаємо про тих хлопців, про тих героїв, які загинули під Крутами більш ніж 100 років тому назад. На честь полеглих за незалежність України пролунав державний гімн. Потім громадськість вшанувала їх хвилиною мовчання. Про великий подвиг своїх ровесників знають і школярі та ліцеїсти Дніпра. Вони тут, аби віддати шану тим, хто захищав свій народ. Це як примір для мене, як правильно поступати в даній ситуації, як правильно треба захищати свою землю, свій народ, свої обичаї, свою культуру. Зазначимо, що Крути – одна з трагічних і водночас легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань 20-го століття. Тоді під час бою біля залізничної станції за незалежність нашої країни загинуло понад 300 чоловік. Наймолодшим не було і 17 років.